У рамках робочої поїздки на Закарпаття керівництво краю разом з очільником уряду федеральної землі Бургенланд Республіки Австрія Гансом Петером Доскоцілом відвідали підприємство з виготовлення лиж у Мукачеві. Австрійські колеги мали можливість оглянути підприємство, ознайомитися з його роботою та всіма етапами, які проходить продукт перед тим, як опиниться у любителів лижного спорту. Я дуже вражений, побачивши це підприємство. Австрія – це така лижна нація, і тепер я бачу, де виробляються наші лижі. Це надсучасне виробництво. Підприємство пов'язане з Бургенландом. У нас працює підприємство «Ізошторт», і воно присилає сюди певні компоненти для цих лиж. Тобто це ще одне підтвердження, яка тісна наша співпраця. Очільник землі Бургенланд поділився досвідом країни з розвитку та популяризації лижного спорту серед молоді. Та розповів, що приємно вражений професіоналізмом та європейським підходом працівників підприємства. Я можу тільки вітати такі підприємства, і ми були б раді, якби такі підприємства були у нас. Ми підтримуємо спорт і його розвиток серед підлітків, молоді, і у нас зазвичай у школі раз на рік на тиждень їдуть кататися на лижах. На жаль, ми бачимо тенденцію, що багато батьків собі цього не можуть дозволити, тому що все подорожчало. Уряд федеративної землі вирішив підтримати це централізовано так, аби діти стали займатися лижним видом спорту, тому вирішили дарувати кожній дитині свої власні лижі. Як підсумок зустрічі, партнер запропонував налагодити співпрацю між Фішер Мукачево та Бургенландом у межах контрактів на постачання дитячих лиж з відповідною символікою для спортивних шкіл федеральної землі. Зараз ця потреба становить близько 2500 пар на рік. Програма навчання дітей катанню на лижах є обов'язковою в Бургенланді. Тож, федеральна земля забезпечує їх лижами й іншим спортивним обладнанням за бюджетні кошти. Співпраця дозволить розвиватись підприємству. Республіка Австрія отримає унікальні брендові лижі, а це, в свою чергу, вкотре зміцнить співпрацю між країнами.